Ваша увага склади команд. Бен Марафт, Краматорськ, Микола Гулак, 7 номер, Артур Демідов, 29. Богдан Дзюба, 10. Олександр Ковтанюк, 88. Олексій Пов, 13. Максим Рожко, 8. Костянтин Серебряний, 9. Іван Тарас, 94. Святослав Чорнодуб, 11. Владислав Шевченко, 76. Ігор Сергієв, 21. Дмитро. Будівельник розгромив партизан. 6-0, нічого собі, тут одразу чи дві стійки. Демідов, добування. Тут небезпечно грає Максим. Демідов. Ковх. Олексій розвертається. Демідов. Так, пробиває, не забиває, Таранова атака триває. Яким? Удар небезпечно дуже був. Дан Марафта. Класна передача від Зізуліна. І тут забити потрібно, сейв. Реміс, не точна передача, вирішив пробити. Демідов, є можливість пробити. Там в руку. Реміс пробиває під поперечку, але... Ковтанюк не забиває. Бачимо, рахунок у нас 0-0. Звісно, після таких комбінацій дуже важко. Тут можна... Удар! Дєчка розганяє контратаку, пробиває! Небезпечно було для суперника. 30 хвилин зіграли команду і у нас досі немає жодного забитого м'яча. Дзюба, втрата м'яча. Таран, Таран. Забиває Ген Таран! Яскравий м'яч у ближню 9. 31 хвилина. Підійматися потрібно Демідову. Знову Таран. Вдруге намагався. Моменти не забиває Чорнодуб. Демідов, який... Ось на... Класна позиція, можливо, зараз буде удар. Демідов. Момент від... Ковтанюк. Передача! Рожко. Демідов, передача! Чорнодуб. Рожко! Класно переклав! Серебряний! Так часу немає, потрібно було бити. Дуже важкий поєдинок, мінімальна перемога. У нас Дан Марафто, 7 балів набирає команда і виходить на чисту третю позицію. Наступний поєдинок вона проведе з якраз таки з Атлетиком Футзал 2, який на другому місці. Ну а проти Dream Team зіграє у нас Смайл Дніпро. Друзі, тут невеличка перерва і у... Вже о 18.30 у нас поєдинок художники острів.